2019. Здравствуйте, дорогие друзья. Первый матч воскресного дня. Сегодня встречаются Люксор и Дядьки. По составу Люксора сегодня играют Мироненко, Талиупа, Остапенко, Янчук, Сумцов, Еременко, Сдохлей, Мироненко и Плошница. В составе команды Дядек: Буряченко, Скрипник, Петренко, Полевода, Квашук, Шимацкий. Надо будет уточнить, как фамилия правильно пишется. Шалюта, Декун, Тарасенко и Буряченко. Шимоцкий, по идее. Правильно. Но в данный момент я на поле его еще не вижу. Хороший збір у обох команд, і з центра поля розпочинатимуть Люксор. Янчук на Мироненка Андрія. Вперед грає, там Тулюпа в оточенні декілька гравців, Янчук. Далі по флангу і виривається Тулюпа і пробиває навіть в дальній кут, цілив, але не влучив. Ну і бачили ми, що там полив гравець Дядьок. Непогано Янчук тут зіграв, Тулюпа знову. Ти максимально мотивований на цей матч, одразу вже видно люксоровці, розуміють вони, що грають, будем так говорить, с командой фаворитом лиги. Ну и в любом случае будут стараться навязывать темп сопернику. Как говорится, что есть сил. Ну и кутовый удар для дядек. Они швидко розігрують. Петренко назад відкидає. Янчук ледь-ледь зачепив м'яч и буде кутовый удар. Полевода на Петренко, ну, удар от Тарасенко, не знаю, летіло ли в ворота. Здається, не летів, все ж таки м'яч вирішив. Я би так сказав, Остапенко Руслан таким образом себе розмінає. Простріл знову непогано ногою зіграв і контратака Андрій Мироненко, але трішки невдала передача. Незрозуміло, чи це в напрямку Тулюпи була ця передача, чи взагалі вперед на іншого гравця. Але залишається м'яч у Люксора. Ніже, гол! Удар і відворіт буде вводити м'яч Буряченко. На Петренко. Григорій назад відігрує на Полеваду. Закидання і вдвох. Все ж таки м'яч відбирають люксорівці. Талюпа сбрасывает Андрея, а дальше уже ошибка, и Петренко будет убегать сейчас вперед. Григорий под правую ногу пробивает, Остапенко вытаскивает этот удар. Андрей Мироненко. Такое впечатление, что не принимал решение до последнего, куда же пойдет бежать. И вот она, контратака, которую реализовывают дядьки. На добивании Квашук. Юрий забивает с передачи Григория Петренко. Все к этому шло. Не приняли решение, не справились с темпом Люксор и пропустили гол. Петренко обыгрался с партнером по команде, сыграл на Полеваду, Владислав пяткой, ну это уж очень сильно, Юсейн не успеет за такой передачей, на мой взгляд. Пас по флангу, але тут все читається і вдало дядьки відбирають м'яч. Бачили ми вже одну контратаку. Петренко обігрує і кутовий. Ну, зараз дядьки більше в атаці якось пробують власні сили, ніж люксорівці. І кутових більше у дядьок зараз. Закидання і удар з льоту від Петренка. Як же ж тут йому дали пробити? Якби влучав у створіт, важко було б впоратися Остапенку. Потужний удар все-таки. Єременко. Якийсь слабоватий передача. Квашук її вроді як перехватував.
мешали здесь друг другу. Вот уперся буквально в Янчука. Талюпа играет на сдохле, передача не доходит. Садимся! И контратака Петренко під себе. Чекає, чекає підтримка, але чомусь ніхто з партнерів не поспішав. Янчук. Непогано, Толюпа відкривається, буде пробивати, але дуже неякісний удар. Да, сьогодні не в своїй футболці. Петренко, непогано, під удар і... Рука. І червона картка Толюпі. Да, блокував він простріл этот. Ну і пенальті, і потеряли ігрока. Достаточно ценного, только что на ваших глазах, на 5-й минуте. И Петренко Григорий будет пробивать. Точным ударом удается забить второй мяч в этой встрече. А легкая ли прогулка это будет для дядек, или все-таки тяжелый матч? Ну, скорее, первое, нежели второе. Вот Люксор уж чересчур как-то эмоционально начинает эту встречу и часто пытается отвечать атаками. Лучше бы на самом деле пережидали и заставили бы поверить дядек в то, что не так все хорошо и легко получается сегодня у них. Натомість вони дають їм робити ось такі от контратаки. Поливода забиває з передачі Петренка. Нужно закрываться. Вот как раз бросают игроков. Не все успевают отработать прострельные передачи, ну и вот за счет этого в таком полусонном режиме, будем так говорить, этого вполне недостаточно, чтобы бороться с таким соперником. Игорь Мироненко пробивает, этот удар уже значительно лучше, мог только что переиграть и Виталий Абаряченко, пустил мяч между ног. Ну и, здається, первый кутовый удар для Люксору и відразу ж невдалий розіграш, як на мене. Декон на Скрипника. Снова Декон упускает мяч за пределы поля. Еременко назад відіграє на Ігоря Остапенко. Вибачаюсь, на Мироненко. Віталій Буляченко вводить м'яч. Декон. Неякісна передача, тут перехоплення. Сумцов бореться, але м'яч втрачає. Квашук хорошо удается пробраться на левой бровке, ускоряется он в центр поля, играет на Скрипника. И у нас автогол. Дуже прикрий автогол. Досадно и неприятно, но выбить мяч не смогли люксоровцы. Просто напором каким-то и огромным желанием, да и опытом дядьки берут сейчас в свои руки этот первый тайм. Я беру. Аут для Люксору. Мироненко Игорь. Андрей Мироненко на Янчука. Не достает мяч. Восьмой номер Люксора. Декун. Власно протилежний фланг. Гра в стінку. І зліва, зліва є гравець вільний. Закидання. Тут має виходити Остапенко, і він вибиває м'яч кулаками. Нужно було фіксувати м'яч, чим-то вибивав здесь. Руслан, видимо, не чувствовал уверенности, но таким образом дядьки продолжают атаковать. Ну і ось удар, удар з такого кута. Всі попередні рази, я пригадую, що все ж таки дядьки розігрували, намагались віддати передачу, а не пробивати. Ось зараз ми побачили удар і без проблем Остапенко впорався. Ну, как тут разыграешь, если весь Люксор был в обороне. Зоны-то нет. Удар от Игоря Мироненко, но мяч тут же до него и повертается. Невдала передача от Еременко, змушений назад відійти Андрій. И помилка при передаче на Янчука. Декон. Квашук. На центр. Грамотный перехват от Игоря Мироненко. Тут нужно забивать сейчас Люксору. 2-1. Выходили, но этого и не нужно было на самом деле. Как мы видим, для Игоря решительным ударом удается ему сократить разрыв. Ну и цифру 0 как минимум убрать с табло, чтобы она не давила морально на команду. Главное, грамотно.
больше не провалится. Таким ударом ответил на тот автогол, который случайным образом, я думаю, лишь только подпортил настроение команде, но это сейчас чуточку, я думаю, морального духа побольше будет у Люксора. Відразу ж на поганий момент у дядьок. Знову люксорівці провалюються. Удар вище виліт. Остапенко вкидає доволі непогано. Еременко. Алексей пробовал черпачком забрасывать. Можно вести сейчас высокую борьбу за мяч. Проиграл здесь Андрей Мироненко. Ну, правда, и отработал сразу же. Непогано тут борется, все-таки сдохли. Кашук. Хороше закидання, але тут Андрій Мироненко, він знімає м'яч, але якось невпевненість в діях гравців Люксору саме в захисті відчувається. Андрій Мироненко. Довклі отіграв на Єрьоменка Алексія. І спроба вдарити. Тут нужно стараться шлифовать этот сумбур, который присутствует у Люксора с сильными соперниками. И вот когда научится максимально лояльно как бы убирать вот этот сумбур в нужные моменты, тогда и атаки будут лучше получаться. А так часто много мини такого маленького брака, который не позволяет разыграть комбинации им удачно. Ну и ось, зараз міг би зачепитись, все ж таки здохлий, але не зрозумів він цієї передачі, і тут бачимо, вже дядьки атакують, боровся. Але вода. А, хорошо отработав Андрій Мироненко, вибив м'яч із-под ног. А у Владислава, а от для дядьок. Постріл Мироненко перехоплює, може вийти контратака, Єрьоменко. Сам не ризикнув убігати, вирішив розігрувати через передачу. І непогано, бачимо, Плошниця на полі з'явився. І не виходить передача в напрямку з Дохлія. Андрій Беченко на Тарасенка. Декун. Кидання від нього в напрямку Паливоди. І він все ж таки забиває після свистка, відкинувши суперника корпусом. Але це було не в межах правил. Як же ж невпевнено розігрують зараз штрафний. Ну, все одно ще присутній цей сумбур. Точності при передачах Андрія Мироненка сьогодні не так багато, як хотілося б, я думаю. А в таких важливих матчах треба точно старатися, як мінімум, грати точно. Плошниця. Андрій Мироненко. Садимся. Лучше, конечно, было пробовать через пас, не удалось, решил бить. Тоже вроде как неплохо, но удар должен быть сильнее для того, чтобы поражать ворот. Просто с поля дек он вводил только что и поспешил. Увлекся атак. Саня, выскочи. Еременко. Андрій Мироненко, він зліва, в центрі і знову б'є, і знову не виходить удар. Цього разу поїхала опорна нога. Віталій Бліченко вводить. Декун приводить на Тарасенка. Можна бити, б'є в дальній кут і не впевнений якось перед собою. Вибиває Остапенко, на щастя, там був свій гравець. Бліченко на Декуна. Що ж той вигадає, все ж таки на Паливоду віддає. І знову грає корпусом дуже вдало Паливода. Борется Еременко против него и удается хорошо навязать борьбу. Владу довелось даже упасть. Такой вопрос принципа. Ну, Алексей, повидавший у нас на турнире много соперников, поэтому, что уж тут говорить, хорошая попытка от Еременко Алексея забивать сейчас. Бачив, что все ж таки открытый, трішки ближний кут, и не впевнено, там міг зіграти Буряченко, але все ж таки встиг викинути ногу. Кутовий. Заблокували удар Плошниця і контратака, але засильно Паливода віддавав
на Буляченко. Лошниця закидає, тут впевнено грає головою Тарасенко і відразу ж поспішали дядьки розвинути контратаку і не вдалося їм це зробити. Лошниця, хороша задумка, але виконати її як слід не вдалося. Деком зупинився. Тарасенко. Сразу з ним! Засильна передача. Єрьоменко. Алексей в центрі, грає на плошницю. Станіслав по лівій бровці. Останавливається, чекає підтримку від партнерів. Зіграв на Сунцова. Не уверенно, там 12-й номер Люксора отыгрывал, но игра понемногу все-таки стабилизировалась. Если посмотреть, то пока, будем так говорить, Петренко, Григорий на замене, чуть поспокойнее в воротах Люксора все. Пробиває в ближній кут Полиода і забиває гол. Не удається заблокувати Станіславу Плошниця цей удар. Ну і формально на Андрія Бурюченка на самом деле можна записати асист. Він починав атаку, спробував стрімительно ускоритися, і це принесло результат для своєї команди. Андрій Мироненко. Ми бачимо, вже з'явився Петренко на полі. Удар потужний, дуже високо. Остапенко. Тьома, убігай! Кидання тут Сумцов. Непогано прийняв м'яч, але обробити його то не вдалося. І контратака від дядьок. Простріл на дальню. Нічого, нічого, нормально. Остапенко відіграє на Андрія Мироненка. Знову невпевнена передача. І як наслідок втрата м'яча від Люксору. Тарасенко грає на Петренка. Григорій не вдається. Хороший отбор дається Андрію Мироненко зробити. Янчу. Був удар по нозі. Плошниця розігрує. Пробиває з носка і не виходить. Не виходить ця задумка, високо знову ж таки летить м'яч. Петренко грає на Тарасенка. І непогано все ж таки перериває цю атаку Ігор Мироненко. Тарасенко на Квашука. Ну, приймай. Аут для дядьок. Петренко. Заблокували його передачу. 5-1 и 150 секунд до перерыва первого нашего большого и единственного, к сожалению, наверное, для команд в жаркий день. Но сегодня достаточно хорошо играть, и я думаю, что его и так с головой будет достаточно. Андрей Мироненко принимает. Знову помилка. Назад відпасовує Квашук, Петренко, на Тарасенко грає. Знову Григорій. Помилка, Плошниця не зміг втекти, але м'яч залишається у Люксору і перервано цю атаку. Не брали команди тайм-аутів. Да уже, наверное, не стоит, честно говоря.
Такой некий тайм-аут у нас был 7 минут игры от команд, пока Поливода не забил. Станислав Плошница на Янчука. Несколько раз как будто хотел уйти влево, не получалось. Но все эти мелочи, они вырастают в большой такой ком проблем. Вашук. Перший на підбиранні, лівою б'є. Стапенко відбиває, ставить корпус Ігор Мироненко. І п'ятою, хороша передача. Плошниця. Ідеальний пас, я вважаю, для Станіслава. Єдине, що лівша. Хорошо би пробив, а так Станіслав все-таки у нас грає в основному правою. Ну і бачимо, що то ли опорна нога поїхала, то ли опорною ногою пнув м'яч далі, вже лівий не доставав. Але суть така, що момент завершити не вийшло. Левада на Петренко. Не вдалося обіграти Ігоря Мироненка. Салют отыграл на Петренко. Ну а тут Станислав, как будет действовать? Сыграл на Андрея Мироненко. Андрій Мироненко під себе намагався м'яч підібрати і втратив його. Петренко, ну можливо зараз вже остання атака від дядьок в першому таймі. Удар, міг зараз м'яч залітати, до речі. Але все, завершується перший тайм. Йдемо на перерву, рахунок 5-1, дядьки попереду. Стартує другий тайм матчу між Люксором і дядьками. 1-5. Розгромна перемога в першому таймі від дядьок. І відразу ж Поливода пробиває, зробляє аут. Ні, все ж таки люксорівці виконуватимуть аут, але бачимо, дуже швидко починають пресингувати суперника дядьки. І це не дає можливості якось розвинути швидку контратаку Люксору. Тарасенко під себе підібрав, на протилежний фланг грає. Пашук, його закидання і Поливода міг грати головою, але лічених сантиметрів не вистачило, аби дотягнутися до м'яча. Янчук грає на Єрьомінка. Пас на Плошницю непогано. Плошниця прокидає на Здохлія і той лівою б'є. Кутовий. Закидання від Плошниці точно на Єрьомінка. Пас під удар. Бореться Янчук.
ставить корпус и помылка. И сразу тут же обрезка, потому что прямо сели в нападении. Но привода Владислав вот таким образом перебрасывает. Остапенко не бил, не наносил, выждал золотую паузу. Почему я говорю золотую? Да потому что она принесла результат в виде забитого. На свою половину, четвертый нам. Смог перебросить. На свою половину. Руслан, который все-таки не удержался и упал. Не в стойке он подходил на выход. Согнал! 6-1, друзья. Сулит крупное поражение. И с кожним пропущеним голом Люксору все важче і важче грати, демонструвати якусь комбінаційну гру. Вашук, закидання на Тарасенка, сам високо. Янчук, помилка при передачі, знову Паливо дограє корпусом. Бачимо, пошкодження отримав Владислав. Тарасенко грає на Петренка. Вашук на Скрипника. Віталій буде навішувати. В розріз ідеальний пас дає на Тарасенка. Цього разу рятує Остапенко. Єрьомінко. Красиво зіграно. Трішки в сторону віддав цей пас. Я думаю, Блошин завстиг би. Перший здохлий. Пішов обігрувати. М'яч під лівою. Занадто далеко відпустив і важко вже було спрямувати удар чи то простріл в напрямку воріт. Понемногу сонце пробивається із-за тучі. Я думаю, що второй тайм фізично ще труднее буде даватися Люксору, учитывая динаміку команди дядьок, їх стиль ігри, постійні атаки, постійне давлення вперед. Это, наверное, их сильная сторона. Здохли, посылаю на Плошницу. Андрій Мироненко. Пішов сам и лівою пробиває. Ну, це дуже легкий удар. Петренко класно скинув Квашука. Снова Григорій на Тарасенка. Обігрує Петренко суперника, можна прострілювати. Ну то і діло на самом деле. Григорій как раз таки прострілював на Тарасенка. Не точно. Класний гол забивають дядьки. Як же зараз Тарасенко зіграв? Почему на выходе Остапенко здесь не играл, не ясно. Мог бы попробовать успеть как-то на опережение сыграть, но не сыграл. Тарасенко идеальным ударом забивает. Так он на Скрипника. Андрій Мироненко пробрасує, там Сумцов ходив на достатньо приличній скорості. Ударити, опять же, не вийшло. Розіграли дядьки. А от Тарасенко, кидання вперед, Плошниця перехоплює. Єрьомінко, знову Станіслав, пас на Сумцова і втрачає м'яч. Дмитро, Петренко, закидання в напрямку Скрипника, але тут перехоплення, бачимо, Андрій Мироненко залишає на Плошницю. Ну і потрібно щось ударом завершати, там багато возні, чесно говоря. С мячом мало какого-то дельного контроля, что ли, если можно так выразиться. Петренко. Григорий навешивает. Андрей перехватывает Мироненко. Станислав.
Вот чуть бы по бровке отдал бы, не перехватил бы Декуна. А так повод есть для новой контратаки. Петренко. Рятує Остапенко. Двічі свою команду. Сумцов. Забагато суперників навколо нього. І все ж таки вигризають дядьки собі м'яч. А опять же мяч дают люксоровцы своему сопернику. Но, правда, тут соперник уже не готов что-то интересное придумать. Остапенко далеко дуже вкидає, ну, невдало. Невдале введення м'яча і відповідь від Буряченка. Точно. Григорій Петренко. Коллективными усилиями все ж таки мяч відібрано. Главную работу Янчук проделал в этом моменте. Шалюта. Виталий Буряченко. Декун. Классно развернулся. Упускает Шалюта мяч и Станислав будет разыгрывать тело. Где Андрей? Мироненко отримує він передачу. Далі по флангу на Янчука. Ставить корпус. Восьмий номер. Плошниця. Не зорієнтувалися гравці Люксору. І перехоплення від дядьок. Знову пас в спину від Тарасенка. Ігорь Мироненко грає на Плошницю. Станіслав назад відходить. Андрій Мироненко. Андрій, за ногу встав. Станіслав. От і все. Піднімайте м'яч. Петренко. Входил влево Петренко Григорий. Пробил, приложился, но не точно. Удар. У нас уже близится... Цифра 30 к сыгранным минутам. Я думаю, что где-то к 10 мы вряд ли доберемся забитым. Ну, вот под 9 вполне реально. Ну, только еще миг забивать Григорий Петренко. Стійка завадила. Мироненко. Ні Плошниця, ні Ігорь Мироненко не зуміли м'яч дістати. Декун. Передача в напрямку Петренка. Тут все ж таки боротьба. І Андрій Мироненко вигризає м'яч. Плошниця. Розвертався Станіслав. І забув м'яч за собою взяти. Петренко грає на Декуна. Ищет Декун, куди сыграть. Да, і просто назад. На Григорія. До речі, непогана задумка, так не побоялися ні Тарасенку йти туди в боротьбу, ні Остапенку вийти. І дуже часто в таких моментах травми можуть бути від зіткнень. Але цього разу все ж таки впевнено зіграв Остапенко в м'яч. Простріл. Ніхто не крив Петренка чомусь. І так часто. Значить, відкривається хорошо. Андрій Мироненко. Разрез слишком сильно навес тут на сближающегося Станислава как раз к своей половине поля. А мяч как раз наоборот за спину. Желтая карточка для Поливоды. Штрафний удар. Янчук виконує, розігрує. Все ж таки простріл від Здохлія і контратака. Поливода. Прострілював в напрямку Андрія Буряченка. Але заблоковано цей простріл. Квашу на замахе обыгрывал с Доклия, ну и сфалил там. Должен быть сегодня с девятым номером, но отыграет по 21-м.
Легко. Левода пробиває. Потужний удар в ближній кут. Остапенко переводить на кутовий. Знову Паливода відкривається. Класно сьогодні грає Влад. 4 м'ячі вже забув. Очень забивной футболист, постоянно устремляется в атаку и очень вписывается в игру дядек. Андрей Мироненко хорошо убежал. Трішки пригальмував и Янчук. Дуже слабкий пас. Мігуль Мироненко непогано м'яч відбирає. Янчук. Здохли на Андрія Мироненка. Ближній кут пробував Андрій. Все ж таки без проблем для Віталія. Аккуратно, аккуратно. Ну, удається Ігорю здесь почистити. От якщо б хтось грав постійно персонально з одним атакуючим, дуже люблять дядьки оставаться в атаці. А потім заброс вратаря і сразу же контр. Какая-то інтересна атака, казалось би. Знову хороший розіграш. Бачимо, не тільки Петренко класно вміє відкриватися, а інші гравці дядю і не можуть відстежити це люксорівці. Знову кутовий буде. Затягнулася атака дядьок. Леводі Остапенка. Андрій Бириченко. Цього разу вкидання від воріт. Андрій Мироненко, да, надає точно на здохлі. Ставить тут корпус. Натаграл на Єременко Олексія. Дальше що? А дальше Андрій відбирає м'яч. Ігор Мироненко. Льоха, Єременко, вільний простір, але чому ж не бив в тому моменті, коли такий своєрідний коридор виявився перед ним? Да, от какой-то хищности здесь в его решении явно не хватило. Мог на самом деле прям идеально выходить в зону удара, вот этот подбор вправо, это все. Сделал уже на тот момент все, вот уже влево, когда убирал, это было лишнее. Левода ставить корпус знову. Ну, це його найсильніша сторона, мабуть. Просто протягнув м'яч фактично з центра поля. Ось так. Корпусом відтісняє. Андрій Буряченко. Слабоватий пас. І тут же є повод контратакувати. Андрій Мироненко, ударна позиція. Ну, надіжен Віталій. Попреки тому, що навіть роботи у нього сьогодні не так много, надежно достаточно удается отыгрывать. Не выходит удар, сдохли. Данило якось не влучив по м'ячу. Мироненко. На Єременко. И удар от Игоря Мироненко встигает. Пошла на самом деле игра у Игоря. Вот, он единственный автор забитого, кто смог забить. Виталій Бириченко. І також і удар достатньо опасно смотриться. Єременко. Непогано знову виходить з-під пресингу. Здохлій. Розхитав лівою, пробив, не виходить. Не виходить знову потужно пробити і точно. В виде паса було, скоріше, в зону ворота. А от проскочив Ігор Мироненко, не сумів зіграти на опереження і тут же вместо того, чтобы добить, как говорится, этот момент до завершения, сами запутались дядьки. Удар, Остапенко рятує цього разу. Непогано. Здохлі виходить. Справа є плошниця. Затягнув трішки Данило. І фол. Фолив Квашук. И желтая карточка для Юрия.
Просит дать поиграть другим. Буряченко, который в поле достаточно продолжительное время. Тоже удар від Єдьоменко, прям місінько в стінку. Аут з правого флангу. Красиво прокидає здохлі, але відразу ж виростає інший гравець перед ним. Знову Карашук, знову мішає завершити момент 21-му номеру Люксор. Карашук розвернувся і назад відпасовує на Декуна, той на Петренка. Пас у відповідь непогано, але чомусь не дотягнувся Олександр до м'яча. Лошниця, точно навес, не вдається обработати м'яч. Правда, тут же в отбор вступає Андрій Мироненко. Первый на мяче на самом деле был здесь Виталий, но Андрей как раз не был на мяче и просто врезался в голкипера, поэтому смотрелось это достаточно опасно. Но нужно... иметь, конечно, рациональность, все-таки стоит ли бежать и чем это чревато. Разбегалась стенка, но не пробивал. Я бы хотел делать все Еременко, чтобы она разбегалась. Расходилась даже, я бы так сказал. Всеми засобами намагались зараз забить люксорівці. Скрипник. Декун підхоплює справа м'яч і заробляє аут. Скрипник. Помилка при передачі, але м'яч відскакує до Петренка і той спокійно грає назад. Непогано приймав Паливода. І перехоплення Петренко. Завершальний, можливо, гол у сьогоднішній зустрічі від дядьок. Да, ошибка при передаче Андрея Мироненко. И тут же повод дядькам забить еще один гол. Не трогай, не трогай его. Давай, вытягивай! Что же теряешь? Мироненко в напрямку Яременко. Ты так выстрибывал перед Буляченком. Але не вышло. Хорошая передача, Декун. Цього разу впевненіше вийшов. Мамяч закатився возле ворота, а він вже виключився, вже забув, що епізод можна доіграти. Ну і бачимо, що буквально від 9-го м'яча спасає якраз те, що не доіграв Декан. Віталій Буряченко. От Андрій зі верхової боротьби виігрує Янчук на площницю. Янчук грає на протилежний фланг Роман. Йоменко красиво розвернувся, вийшов із ситуації. І знову перед ним вільний простір, але Плошниця невдало у відповідь пасує. І втратили м'яч люксорівці. Закінчується вже наша зустріч. І ще міг бути один гол, але знову рятує Остапенко. 8-1, дядьки впевнено перемагають.